Але ж вчорашній конфлікт Володимира Парасюка із поліцією Донецька, поліцейські намагаються звинуватити його у всьому. Ваша позиція, от все ж таки народному депутату, і варто було входити, брати участь у такому конфлікті, зважаючи на ситуацію? Моя позиція дуже проста. Коли йде внутрішнє протистояння, чвари і громадянські конфлікти, від цього виграє тільки ворог. Тому я категорично проти будь-яких внутрішніх протистоянь. Коли брат іде на брата, коли поліція йде на добровольців, добровольці йдуть на поліцію. Путін сидить і руки потирає разом з російським агресором. Не треба ворогів, коли є такі друзі. Коли у нас під приводом, за розмовами про патріотизм, анархія, безпреділ, порушення закону, махновщина. Це розвал країни зсередини. У нас фронт, де щодня гинуть військові і отримують поранення. І в цей час в їхньому тилу йдуть протистояння силові. Хто від цього виграє? Тільки російський агресор. І я рекомендую всім, і Парасюку, і Гришину, який себе Сім'янченком називає, і поліцейським, усім прочитати історію початку ХХ століття, коли українська держава втратила свою суб'єктність і державність. Тому що замість того, щоб відбивати більшовицькі орди, між собою билися. Сьогодні один до одного наступають на ті ж історичні граблі. Я з повагою ставлюсь до Парасюка, але я вважаю, що сьогодні там махновщина і анархія, яку він продукує, це проти української держави, це злочин проти України. Водночас я категорично не підтримую силові акції протистояння проти учасників блокади. Сюди, в парламент, треба йти і доводити свою позицію, і приймати рішення про заборону будь-якої там економічної діяльності, якщо це прийме парламент, а не махновщина і безпреділ. 95% людей задовбалися, коли щодня чують, стріляють, убивають, зі зброєю бігають орангутанги. Усі, хто на фронт захищати країну, а не в тилу підривати її зсередини. Чи в Києві, чи в Харкові, чи в Донецьку, не в Донецьку, вибачте, в Маріуполі, чи в будь-якому іншому нашому місці. Тому всі, хто розказує про патріотизм, у першу чергу мають пам'ятати. Патріотизм полягає у тому, щоб не знищити державу, щоб в своїх обіймах патріотичних не задушили цю неньку Україну. І тому сьогодні оці протистояння, чвари тільки на руку ворогу. Я закликаю всіх зупинитися. Ніяких внутрішніх протистоянь, ніяких мордобоїв, ніякої стрілянини, ніяких провокувань внутрішніх конфліктів, громадянської війни, ніякої махновщини, анархії, бардаку і безпреділу. Тому що ми втратимо державу. І тоді будуть сидіти десь по закордонах і загадувати патріоти хренові, як вони себе називають. Не можна знищувати державу зсередини. Сьогодні в нас один ворог. Це агресія російська. Маємо тримати фронт, маємо відбити зовнішню агресію. Потім будемо розбиратись між собою всередині. Коли сьогодні брат на брата йде, від цього виграє тільки російський агресор. Пане Олеже, ще одне питання до цієї ж теми. На цьому тижні чули заяву Петра Порошенка про те, що треба негайно припинити будь-які зв'язки з підприємствами, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Це мається на увазі торговельні зв'язки. А як тоді вирішувати питання, якщо Україна зі свого боку позиціонує, що там на тимчасово окупованих територіях проживають українці? Як підтримувати їх тоді в такому випадку? Перше, ми 2 роки тому зареєстрували закон про націоналізацію бізнесу країни-агресора. 3 рази я намагався в парламенті його провести, фракція БПП не голосувала. 2 роки ми говоримо про те, що російський бізнес має бути в Україні заборонений. Тому що росіяни віджали в Криму бізнес український, на Донбасі віджали, Україна має діяти дзеркально. А ми нічого не робили, влада нічого не робила, російські банки, компанії, обленерго належать росіянам, гральний бізнес і все інше. Тобто українська влада, українська держава не захищається, інформаційний простір не захищають. Виходять ватнічські канали, як Срана.UA, виходять інтерсепарські, виходять інші канали. І українська влада не захищає інформпростір, українська влада не захищає економічний простір. Українська влада нічого не робила для того, щоб за ці 3 роки військового конфлікту
шукати альтернативні джерела постачання енергоносіїв, зокрема антрацитового вугілля, якого в нас немає. Українська влада нічого не робила для модернізації, вкладення коштів, модернізацію ТЕС, для того, щоб переводити їх з антрацитової на газову групу вугілля. Мало що робилось для того, щоб більше видобувати власного газу, щоб не залежати від імпортних носіїв. І тому сьогодні оця блокада, це зірвався нарив. Це прояв, можна цих людей зрозуміти, коли вони вдаються. Можна виправити ситуацію? Можна виправити, і можна, і треба. Але водночас блокада, вона не дає результату, коли українці втрачають роботу і зарплату. Коли в Маріуполі, у Запоріжжі, в Кривому Розі, в багатьох інших містах України українці залишаються без роботи і без зарплати. А український бюджет без грошей. Тому ми цього не підтримуємо. Як виправляти ситуацію? Прийняти наш закон у парламенті про націоналізацію майна країни-агресора. Прийняти закон про окуповані території. Прийняти закон про процедуру переміщення критичного так званого імпорту. Якщо ми не можемо сьогодні обійтися без донецького вугілля. Якщо альтернатива донецькому вугіллю – російське вугілля. У мене питання, яке я повинен купувати вугілля? Наше, українське, донецьке чи російське? Платити за нього мільярди доларів з державного бюджету, як це робив міністр енергетики колишній Демчишин. Тому, безумовно, ми маємо не купувати російське вугілля. Ну і нарешті про наших людей, які живуть там. От всі говорять, окупована територія, але при цьому забувають, що там і в Криму, і в Донбасі мільйони українців живуть, які кожного слова наше ловлять, які кожної миті ждуть і чекають, коли вернеться українська мова, коли вернеться український прапор, коли вернеться українська держава. І тому давайте не забувати про цих мільйони людей. Якщо ми розказуємо, що ми повинні відгородитися від них стіною, і нехай вони там помирають з голоду і холоду. Я категоричний противник цього, тому що там українці, тому що влада їх не захистила в 2014 році, влада не захистила їх від російської агресії, а сьогодні каже, помирайте там з голоду і холоду. Ні. Ми повинні зробити все, щоб звільнити цих людей. Не територію, не лише територію, а в першу чергу цих людей. Будь-якими нитками, гуманітарними, культурними зв'язками, іншими будь-якими, прив'язати їх намертво до України, а не відгородитися стіною. Стіною відгороджуватися треба від Росії на кордоні, але не від нашого Донбасу, який сьогодні окупований, і де мільйони людей потерпають від цієї окупації. У тому числі й моя рідня, яка не може виїхати звідти з однієї причини, що в них немає можливості виїхати. Там сотні тисяч пенсіонерів, які через стан здоров'я не можуть виїхати. Вони заручники окупантів, вони заручники сепаратистів, вони заручники життєвих обставин, вони заручники, що в них немає грошей. Он уже виїхало 2 мільйони переселенців сьогодні в Україні. Що, держава про них подбала? Чи житло дала, чи можливість дітей влаштувати у школи чи в десятки дала, чи роботу дала? Ні, не дала. Так ми переселенці нікому не треба. І ще кажемо, давайте забудемо про тих, хто на Донбасі живе. Забути про людей, які живуть на Донбасі, це означає добровільно відмовитися від Донбасу і віддати його на поталу Путіну. Тому ті, хто закликає відгородитися від Донбасу стіною, перекрити їх наглухо, не дати нашим людям отримувати гуманітарку, отримувати ліки, отримувати продукти харчування. Тоді давайте скажемо, що ми відмовляємося від Донбасу. І ми зрадили українців, які живуть на Донбасі, окупованому тимчасово, які живуть у Криму. І що українська держава нічого не робить для того, щоб їх визволити і захистити. Треба в першу чергу про людей пам'ятати, про наших мільйони українців, які там живуть. А крім того, не забувати ще й про своїх українців, які живуть тут. Я точно знаю, що в Маріуполі, у Запоріжжі, в Кривому Розі оця так звана блокада призведе до того, що зупиняться підприємства гірничо-металургійного комплексу, енергетичні підприємства, транспортна інфраструктура. І сотні тисяч людей залишаться без роботи. І кому краще від того буде? Українцям? Ні. Я вважаю, що головне, що треба сьогодні робити, це навести порядок, припинити анархію, припинити бардак, припинити махновщину, дати людям мир, спокій, мирне небо, роботу і зарплату. От якою має бути політика. Дякую. Час приводу зміни.